Близько сотні банків та фінансових установ стали жертвами безпрецедентної кіберкрадіжки. Їхні збитки можуть сягнути 1 мільярда доларів. Злочинна група, яка організувала атаку, працює з 2013 року. Її діяльність розслідує Центр кіберзлочинів Інтерполу. За їхніми даними, злочинці скористалися слабкими місцями систем, встановлених у банківських та фінансових установах. Злочинність вийшла на новий рівень, кажуть фахівці. Зловмисники крали дані не у клієнтів банків, а самих фінансових установ. Організація кожного пограбування могла тривати кілька місяців. Іноді зловмисники переказували гроші на свої рахунки. Іноді програмували банкомати видавати готівку у певний час. Атаки відбулися загалом у 30 країнах, зокрема в Україні, Росії, США, Німеччині, Китаї та Канаді.